ви продовжите свій день з відкритим. І, як завжди, оці пріновини. Для вас працює Марія Требушенко. І про головні події вівторка на цю годину далі у випуску. Плюс 992 нових хворих. Дніпропетровщина встановила антирекорд в Україні за кількістю інфікованих на COVID-19 за минулу добу. Ще вчора COVID-хворих у нашій області було на третину менше. В антилідерах Дніпро, Покров, Нікополь, Кривий Ріг та Марганець. Загалом в Україні за добу виявили майже 10 тисяч нових випадків хвороби. Серед інфікованих майже 1000 діти. Крім Дніпропетровщини, за кількістю нових недужих на корону лідирують Харківська, Одеська, Запорізька області та Донецька. Перший приговор. На Дніпропетровщині суд виніс вирок за фальсифікацію ковід-сертифіката. На гарячому попався павлоградський лікар, повідомив голова Нацполіції України Ігор Клименко. За підроблений документ про вакцинацію лікарю виписали штраф – 34 тисячі гривень. Крім того, медика відсторонили від роботи на рік. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, з початку року за фактом підробки ковід-сертифікатів правоохоронці вже відкрили понад 350 кримінальних проваджень. Допомога тим, хто на передовій боротьбі з коронавірусом. 2361 медпрацівник Дніпропетровщини отримали компенсацію. Це співробітники ковідних баз та служби екстреної меддопомоги, які перехворіли на корону, працюючи з ковідними пацієнтами. В обласному бюджеті на 2021 рік депутати заклали на коронавірусні виплати медикам 11 мільйонів гривень. 19 врятованих життів. Сьогодні вночі о 1 виникла пожежа на вулиці Науковій у селищі Дослідному. Займання виникло в одній із кімнат на другому поверсі триповерхового багатоквартирного будинку. Через сильне задимлення мешканці не змогли самостійно залишити будівлю. Завдяки зусиллям вогнеборців у результаті пожежі ніхто не постраждав. Що стало причиною займання – невідомо. За допомогою спецзасобів врятовано 9 осіб, з них 2 дітей, та виведено на свіже повітря 10 осіб, з них 3 дітей. На пожежі постраждалих та загиблих немає. До гасіння пожежі залучено 4 одиниці техніки та 14 чоловік особового складу. Осінь в Україні супроводжується спаленням сухого листя, трави та сміття. Це нерідко стає причиною пожеж в екосистемах. Як результат, забруднення повітря, води та ґрунту б'ють на сполох екологи. У процесі горіння в довкілля потрапляють речовини, які шкодять органам дихання. До того ж, жертвами пожеж стають тварини. Аби запобігти екологічним катастрофам, інспекція з питань благоустрою Дніпровської міськради проводить рейди. З початку 2021 року зробили 40 попереджень та склали 18 адмінпротоколів. Під час літнього періоду пожеж безпосередньо у лісах у нас виникло 36, під час яких згоріло більше 40 гектарів лісу. Але велика кількість пожеж виникає саме на сміттєзвалищах, на відкритих територіях. Цього року, цього літа це було понад 760 пожеж таких. Та пожежа сухої трави – це 1600 пожеж протягом літнього періоду була. Загальна площа пожежами знищена більше 2000 га. У нас передбачено штраф від 1530 до 4590 гривень. Це, відповідно, штраф, який накладається на громадян. І, відповідно, на посадових осіб, юридичних осіб, а також фізичних осіб-підприємців, цей штраф вже становить від 4590 гривень до 15300 гривень. Понад 52 тисячі кущів конопель та майже 700 снодійного маку, а ще 120 кілограмів канабісу. На Дніпропетровщині поліціянти підбили підсумки операції «МАК». Під час її проведення з 25 травня по 23 вересня правоохоронці виявили понад 300 незаконних посівів нарковмісних рослин, відкрили майже 250 кримінальних проваджень. До кримінальної відповідальності притягнули 79 людей, до адміністративної – 84. Загальна сума накладених на порушників штрафів – більш ніж 11 мільйонів гривень. Незаконні посіви вилучалися на території всієї Дніпропетровської області. Були факти виявлення як і у теплицях, де використовувалися і крапельний полив, так і в полях поміж сільськогосподарських культур, таких як соняшник та кукурудза.
Також виявлялись факти вирощування напівмісних рослин у закритих приміщеннях з використанням діодного освітлення та іншого обладнання, необхідного для вирощування напівмісних рослин. У Дніпрі відкрили чергову міні-скульптуру проєкту «Відчуй Дніпро». Ювілейна пам'ятка присвячена твору «Кіт Василь» Олексія Крилова, класика дитячої літератури та уродженця Дніпра. Її розмістили на Січославській набережній, створив кота Василя скульптор з Харкова В'ячеслав Ємельяненко. А ідею подала дніпровська журналістка Юліана Кокошко. Біля бронзової фігурки казкового персонажу табличка з повідомленням про скульптурку та автора. QR-код на сайт з більш детальним інформацію. Загалом за проєктом «Відчуй Дніпро» вже встановили 10 фігурок. Серед них фанат Дніпра, студентська заліковка, печиво, трамвайчик, дніпровська ракета та катеринославська цегла. Наступна 11-та фігурка з'явиться в місті вже за кілька тижнів. А до кінця 2021 року планують встановити ще 5 міні-скульптур. Эмоции, ну как, очень такие положительные, очень волнительно, потому что не первый раз рассматривался вариант увековечить каким-то образом память моего отца, и не складывалось до сих пор. Ну вот, сложилось в таком вот небольшом выражении. Наш проект объединяет днепрян, и днепряне могут до нас звертатися, и мы разом с ними будемо ось такими маленькими елементами нашої історії робити наш Дніпро ще кращий, покращувати його туристичний потенціал і кликати сюди багато-багато гостей. На глибині півсотні метрів роботи 24/7. Будівництво дніпровського метрополітену продовжується. У 2017 році після багаторічної перерви у Дніпрі почали зводити 3 нові станції. Після відкриття центральної, театральної та музейної довжина підземки сягне 11 кілометрів. Генеральний підрядник, який виконує будівельні роботи – турецька компанія «Лімак». Вартість проєкту – більш ніж 300 мільйонів євро. Кошти виділили 2 європейські банки. Як проходить будівництво нових станцій, наші журналісти бачили зсередини. Півсотні метрів глиб імпровізованим ліфтом. Зараз у дніпровської підземки активна фаза вибухових робіт. Але вибухи – не проблема для місцевих голубів. Під час спуску бачимо, вони гніздяться на бетонній стіні. За 3 хвилини – дно першого стволу. Це в районі станції театральної. Екскурсію метро нам проводить заступник міського голови. Діаметр цього ствола, предварительно по совєтському проєкту, був 6 метрів. І сюди не було ніякої можливості опустити нормальну техніку великої производительності. Тому що ми розширили його до 12 метрів, у нас стоїть огромний погрузчик «Катерпіллер» і навіть у нас стоїть бетономішалка. Щомісяця метробудівники дніпровської підземки проходять 300 метрів породою. Більш ніж рік турецьким підрядникам не давали дозволів на вибухові роботи. Після їх отримання за останні 10 місяців вже позаду 2 кілометри. Працюють за так званим новоавстрійським методом. Після вибухів на ділянці встановлюють тимчасові кріплення, які вкривають спеціальним розчином. Далі техніка бетонує арматуру. Специализированная. В советское время это было вагоны шахтные и рельсовый путь. Уборка одного забоя занимала, это нужно было 90 вагонов, 96 вагонов загрузить, привезти под ствол и выдать на поверхность, там разгрузить. Щогодини насоси відкачують 60 кубометрів води. Навкруги сиро. Роботи проводяться нижче рівня Дніпра. Нещодавно в соцмережах розгорілись дебати, яку саме воду зливають метробудівники в дощовій каналізації поряд зі станцією «Театральна». Я знаю, жителі міста, деякі там дуже великі спеціалісти в екології, кажуть, що з метро зливають хімію в ливнівку. Я покажу, що це за хімія, що це таке. На самом деле, це ніякая не хімія, а саме звичайна гранітна пуля. Тобто при взриві, виходить, і при процесі бурення з'являється мелка гранітна пуля, бачите, що там чиста, аж просто змішується. И вот получается вот такое вот. Крупная фракция остается здесь, а все мелкое, видите, оно в виде такого вот мула, оно иногда попадает действительно в ливневку. Будівництво нових станцій – театральної, центральної та музейної – планують завершити за 3 роки – до кінця 2024-го. Лада Донець, Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, нехай ваш день буде вдалим.